Сергій Стерненко. Що спадає вам на думку, коли ви чуєте це ім'я? Більшість скаже волонтер, громадський діяч, активіст тощо. Але чи все й насправді так просто? Чи його біографія містить деяких скелетів у шафі? Мінімум зради, максимум інформативності. Усе у сьогоднішній статті. Кілька років тому, під час гей-параду у Харкові, молоді патріоти вступили у суперечку із кількома гомосексуалістами. Звичайна ситуація для промислових міст і мегаполісів. Але Сергій не міг цим змиритись. Написав пост, а подейкують іще й заяву поліціянт. В результаті виявилось, що обидва потерпілих, за яких вступився пан Стерненко, функціонери партії Шарія. Два патріоти, яких здав поліції пан Стерненко, обидва в даний момент воюють. Два гомосексуалісти з партії Шарія, обидва не воюють, втекли у Мюнхен та вдячні Сергію за порятунок. Максим Черкашин, друг Притули, якого останній тягнув в голос по мажоритарці. Він же співорганізатор фестивалю «Файне місто», котре мало відбутися з 2021 року у Тернополі, спровокував скандал через участь у російських гуртів «Луна», порнофільми «Wild Ways» та «Anacondas», які у 2017 році виступали в окупованому Криму. Заборона на в'їзд від СБУ для них вже офіційно закінчилася. Але наявність чи відсутність заборони від СБУ ніколи не була перепоною для пана Стерненка, щоб покошмарити російських виконавців. Згадати хоча б історію з Басту. І у цьому немає нічого поганого, коли ти послідовно критикуєш усіх кремнашистів. У випадку ж пана Стерненка, його громадська патріотична позиція дуже вибіркова, адже Сергій повністю афілійована до Притули особа, а отже і всіх, хто знаходиться в орбіті Сергія Притули. Чого ж про Стерненка думають учасники радикальних кіл? Сергій Стерненко, дивацьким позивним Берія, починав займатися правим сектором в Одесі у 2014 році. Потім нічим не відзначився, ганьбив правий рух типовим чином бродячого активіста, скандалів із якихось приводів в Одесі. Додамо, що цей лідер одеського правого сектору не поїхав на війну, хоч і намагався піаритись як великий націоналіст. Отже, його очевидно цікавив аж ніяк не простір ідей. Підключився до лібералів, сподіваючись стати медійним, відомим і багатим. Його підтримує будь-яке відверте ліберальне зло. Погано бути флюгером. Неправильно. Несправжня він людина і крапка. Гадаємо, тут нічого не варто коментувати, усе й так зрозуміло. Цікаво, чому так звані підрусняві ліваки взяли зброю до рук 24 лютого та у складі батальйонів «Реванш» та «Традиція і порядок» йшли боронити незалежність України. Бандеровські єбеси, вон із Одеси. Бандеровські єбеси, вон із Одеси. В будь-якому разі випадок Стерненка показовий. Він відійшов від націоналістів і знайшов собі друзів серед лібералів та тих, хто сидить на західних грантах. Справжній ідейний осередок він обміняв на фінансування від людей Сороса та інших побічних організацій. Чим це обернеться йому, життя покаже. Треба боротися, цю істину я запам'ятав з дитинства. Життя – це яд, вибивай до дна.